І далі з нами на зв'язку інвестиційний банкір Сергій Фурса. Сергію, вітаю вас. Вітаю. Давайте сьогодні, зрозуміло, всі будемо говорити про заяви української делегації за підсумками переговорів у Стамбулі. Це, зокрема, нейтралітет, це ці гарантії і країни гарантів, які будуть гарантувати нам нібито безпеку за принципом 5 статті НАТО. Це також консервація, грубо кажучи, питання Криму, як мінімум на 15 років. Ваші думки з цього приводу? Як на мене, це дуже оптимістично. Це виглядає як повна капітуляція Путіна, тому що це просто повертає нас на точку до 24 лютого. Звісно, ще залишаються бойові дії на Донбасі, бойові дії навколо Маріуполя, але так чи інакше це демонструє насправді перемогу української армії, бо Путін, намагаючись зберегти обличчя, зараз буде виставляти своєю перемогою статус-кво, який був на початок війни. Тому для мене це дуже оптимістично звучить. Ну і синхронно з цим руська Міноборони повідомляє, що вони нібито зменшують кількість своїх руських воєнних на північному, це зокрема на Київському і на Чернігівському напрямках, і далі йдуть концентрувати все це на схід, і відповідно знову все впирається там в Маріуполі, інші гарячі точки Донбасу. Ну так, кількість військових була зменшена, але була зменшена українськими військовими, і зараз вони просто констатують цей факт, що тут вони не можуть нічого зробити. І, ну, знову ж таки, вони намагаються зараз зберегти обличчя, кажуть, ну ми так і планували з самого початку. Отримали якихось люлей під Ірпінем, ну так і було заплановано в геніальній спецоперації, яку Шойгу подав Путіну ще з самого початку. Це, власне, відображення тієї капітуляції, яку Росія буде продавати як перемогу. А якщо все-таки, чисто теоретично, буде підписано оцей договір, вони підуть на ці умови, що буде з такими полезними для Росії санкціями? Може, вони сподіваються, що все, що їм туалетний папір повернуть в магазини? А насправді, судячи з усього, не ми ж вводили санкції, да? Не нам їх прибирати. Скоріше за все, санкції залишаться, принаймні більшість з них. Ми чули нещодавно заяву британської міністерки оборони, яка сказала, що санкції будуть залишені, допоки російські солдати залишаться в Україні. Крим – це Україна, Донбас – це Україна. Поки там залишаються російські солдати, санкції мають діяти. Плюс у своїй фундаментальній промові у Варшаві президент Байден заявив, що це війна надовго. Він мав на увазі не тільки нашу гарячу фазу війни, те, що відбувається з агресією Росії. Він мав на увазі протистояння вільного світу і тоталітарного світу, тобто цивілізованого світу і Росії в першу чергу. А це означає, що якщо ця війна надовго, то навряд чи ж можна зараз знімати санкції. Ну і також ще одна руська многоходовочка. Вони обіцяли все ще змусити всіх платити за енергоносії в рублях. Їм спершу сказали, що ракушками не розраховуються в світі, листочками з кущиків теж. І от є заява від Євросоюзу, що вони так само, як і країни G7, не будуть йти на оці вимоги русських платити за газ у рублях. Ну, дивіться, це дуже дивні вимоги, насправді, з боку Росії, тому що це, знаєте, російські контрсанкції дуже часто набагато більше б'ють по російській економіці, ніж навіть санкції західних країн. От те зараз, як вони залупаються з цим рублем, це дуже показово, тому що якщо раптом вони дійсно обмежать постачання газу, то це набагато більш сильно буде бити по економіці Росії, ніж по економіці Європи. Да, боляче, але оскільки принципова позиція не платити в рублях, принципова позиція платити так, як передбачено в контрактах, власне. А в контрактах прописано це там євро чи долари. То далі, якщо Росія раптом обмежить це постачання, то це буде гірше, перш за все, для всієї Росії. І знаєте, ми дуже довго намагалися змусити Німеччину ввести ембарго і інші європейські країни. Вони не наважувалися. І схоже, якщо Росія, знову ж таки, якщо піде до кінця, поки що важко повірити, що вони настільки дурні і настільки сильно будуть стріляти собі в ногу. Але якщо вони підуть до кінця, це буде те саме ембарго, яке ми дуже просили, яке дуже шкідливе для російської економіки. Є ще інформація від заводу КАМАЗ. Наша ГУРМУ повідомляє, що їм доведеться згадати старі часи і виробляти машини там зразка якогось 70 якогось лохматого року, тому що на нові нема комплектуючих.
Ну, насправді це ж загальна історія, тому що зараз економіка глобальна. Дуже багато різних ланцюжків, всі навіть відслідкувати важко, навіть моделювати це неможливо, тому що кооперація була тотальна. А зараз, оскільки є ізоляція, також тотальна Росія, лише деякі компанії там залишаються, то буду вилазити боком в різних моментах, які ми навіть будемо не очікувати. Да? Виявиться, що десь те, що вважається суто російським, є який чіп, який тупо не російський, да? Чи де якісь компоненти, які поставляють лише там, наприклад, з Японії чи з Німеччини. І зараз цих компонентів в Росії немає. Тому це каскад цих економічних проблем, він буде дуже поступово наближатися, поки там, наприклад, запаси чіпів на складах закінчаться, да? Чи ці компоненти закінчаться. Але це буде дуже болюче і призведе до найбільшої насправді проблеми, яка буде зараз у російської економіки ці на найближчі кілька років. Це шалене зростання безробіття. І ми бачили, що вже патріарх Кирил готує росіян до святого безробіття, кажучи, що це безробіття – це те випробування, яке Богом дане для росіян, для того, щоб відповісти за власні гріхи і подумати над, не знаю, на чим подумати. Їм би згадати оце статтю про тунеядство, тим паче патріарх Кирил мав би це пам'ятати. Ну так, він відомий тунеядець, ми це розуміємо, але ж ви розумієте, проблеми з тунеядством, проблеми, що роботи не буде. Чи там поїдуть, є ідея, що поїдуть заробітчани з Росії, гастарбайтери, да, в країни Азії, але навряд чи якийсь хіпстер, якийсь до цього був фінансистом, наприклад, піде двірником, да, це зовсім інша професія. Ну, може, спочатку і не піде, але, як ми знаємо, голод та не тітка, а віршки і корішки, вони спочатку будуть на дорозі валятися, а потім не всі ж з них схильні до збирательного образу житті. Може, й доведеться потім йти їм і прибирати вулиці Москви і Подмосков'я. Ну, я буду дуже за них радий, да? Тому, власне, це економічне майбутнє Росії зараз дуже подібне до букви Z. В них була стагнація. Зараз буде різке падіння, а потім знов стагнація на цьому новому, більш низькому рівні. Тому ми дуже раді за їх свастику нову, нехай їх свастика відображає їх стиль життя. Їм треба нову літеру ввести, і це буде літера Ж, жалюгідність і те, куди котиться російська економіка. Так, да, опа. Дякую вам дуже, Сергію. Сергій Фурса, інвестбанкір, був з нами на зв'язку.